документы дайте в руки. Да вы нормально будете общаться. Документы хорошо? Дайте в руки. Я не рассказываю, что мне делать. Хорошо? Я не рассказываю. Ну и все. Вы не имеете права их брать. А? Да ты что? Давайте. Документы попросите. Ви маєте дайте право пред'являти документи. Ви знаєте, що він має право пред'являти документи? Ви знаєте? Знаю. А де на авто? Будь ласка, віддайте. Розводили, блін. Борзі стали, матюкаються. Ну куди він пішов? Куди? Да. В туалет, я знаю. Що ви пхаєте? Що ви пхаєте? По-перше, йдіть і в другій частині. В другій частині зайдіть. Що прикалуєтеся? Як ви общаєтесь? Як хочу так розговорювати. Зайдіть в другій частині, бажаю. Як хочу так і розговорювати. А ви, будь ласка, на ви. По правилу. Чого не по правилу? Тому що ви з третього ряду, а в другому ряду фура йшла. Він вас навіть не бачив. От хочете зараз розвести? Реально. Якщо б він реально їхав, він би вас побачив і став би. Він просто їхав, він навіть не тікав нікуди. Він просто їхав, він шановний, вас не бачив. Шановний, зійдіть з проїжджої частини. Він вас реально не дорогі, бачив. Дорогі, зійдіть туди. Якщо не бачив, зараз тоді поїде далі. Чого лається? Туди, на тротуару туди. І знімай. Це просьба? Да, це просьба. Да. Це я відклоняю вашу просьбу. Це просьба. Я відклоняю вашу просьбу. По два по проїжджій частині забороняється. Да. Де це таке написано? По ваші документи заставимо матеріали. Де це таке написано? Правила дорожнього руху. Яке у вас є пішохідний перехід? Є, воно я не маю виходити на проїжджу частину? Звичайно, так. Звичайно. Ви порушуєте правила дорожнього руху. Скажи, скажи. Вона приїхала по документи, отдай. Які документи? Документи може бути на квартиру. Згідно 371 статті Гражданського кодексу, я забороняю вас знімати мене. Я вас не заберіть знімаю, телефон. Я знімаю службову свою діяльність. Діяльність, так на себе поверни. А ви попали в кадр. Ви в кадр телефон попали, звичайно. Поверни на себе. Я вам кажу, ви попали в кадр. Кадр ви попали в кадр, так. Подайте документи, чоловік. Які документи може бути на квартиру? Свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу. Так ви не правильно розмовляєте, чи що? Я вмію. Головне, щоб ви вміли. Документи. Я звичайно. Ви розмовляєте культурно. Я культурно. Я культурно розмовляю. Я культурно розмовляю. Що у вас за розвод? Тому що це розвод. Це розвод. Це реальний розвод. Тому що я вам говорю, що я приїхав, що я був свідом. Ваші зупинки цього водія. Я вам кажу, підійдіть на тротуар. Я впевнений в своїй безпеці. Я впевнений. Так, впевнений? Так, впевнений, що мені буде будь ласка, ви спиносите, йдіть проїжджі частини. Йдіть, будь ласка. У вас отражаючої жилетки нету. Пожалуйста, йдіть там знімайте. І говоріть що-небудь хоч до посиніння. Будь ласка, віддайте документи. Шановний. Давайте на реєстрацію. Я громадянин України. Будь ласка, як ви громадянин України. Ви знаєте статтю 5 закону про міліцію? Знаю я все. Час, є. От. Ви знаєте статтю 5 закону про міліцію? При зверненні до громадян, працівник міліції, повинен представитись, назвати ваші документи. Зачем вам мої документи? Прийдіть документи. У мене службове посвідчення, ви не вмієте розмовляти такою, так? Документи. Грубо розмовляю. А що, в статті 5 про закону про міліцію написано якась другі документи є? Розкажіть, будь ласка, я сказав, стаття 5 закону про міліцію. Я сказав, стаття 5, стаття 5 закону про міліцію. Уберіть, будь ласка, покажіть мені службове ваше посвідчення. Стаття 5, я тут не знаю. Стаття 5, Петренко Руслан Володимирович. Зійдіть з тротуару на тротуар. Там, де ти статтю 5, питати все остальне. З проїжджої частини, будь ласка, на тротуар. А там все питати. П'яні статті, не п'яні. Стали на проїзді частини. Уберіть телефон! 371 стаття Гражданського кодексу, я забороняю. Він мене знімає. Так хай поверне на тебе, знімає. Ви мені не тикаєте. А що таке? Мені щось забороняє тикати вам чи що? Ви мені не тикаєте. Мені щось забороняє. Ну і що? Що ви посадова особа? З вами уважно. Розводили, блін. Ви хоч би і звільнились перед водієм. Зійдіть, будь ласка, з проїзної частини. Дякую.
То бери телефон. А чому ви говорите в громадських місцях? Все, відпустили її. Порядок. Ви хоч і звинились? Конечно. Да, ну, а ви будете звиняться? За що? За що? За що? За те, що ви хотіли водія розвести. За п'яну статтю розвести, що ви мені говорите. За п'яну? П'яну стаття якась. Курите в громадських місцях. За в руках те, що у вас між ногами, що ви мені предлагали брати. Звиняться будете ще? Що ви ходили по приїзній частині? Що ви порушуєте правила дорожнього руху? Які правила? Що ви ходите? Відійдіть від мене. Я що вам... Відійдіть від мене. Що ви нападаєте? Хто нападає? Ви що, понти попутали, чи що тут? Слышиш, не поставали мене. Які понти? Я так, а що це таке? Нормально відійдіть, не нападайте. Хто вас трогає? Вас ж ніхто не трогає. Чому ви курите? Блін, какеті, ёлки-палки. Ви посмотрите на себе, глаза красні. Чому ви курите? Ёлки-палки. Поїхали. Поїхали. Біда яка, да? Да, нападаю. Щасливо, то побачите. Удачі. Давай, давай, братик, давай. Будеш ти тікати всегда. Що ти так розмовляєш? А як з ними розмовляти? От вибачте, як з ними розмовляти? Ми стояли, дивіться, ми стояли на тротуарі. Проїжджає машина, проїжджає фура і проїжджає машина. В другому ряді йде фура, в третьому ряді йде машина. Він вибігає, виходить, за фурою не видно водія. Вони прибігають до нього, хватають документи і починають розказувати, що він не остановився. Я підійшов, сказав, віддайте документи, во-первых, а во-вторых, чого ви розводите людину? Ми були свідками, що він навіть вас не бачив. Вони починають на мене нападати, отак, о, бурами ти. Ні, друзі, ви спочатку посійте, поспостерігайте, а потім якісь... Мене не пускали підійти навіть, поспостерігати. Він став мені і не дає пройти. Ви маєте втручатися в якусь службову діяльність. Яку службову спочатку діяльність? Станьте, поспостерігайте, подивіться, як це воно все. А то таке щось. Своїми матами і перематами, воно ж, поймите, вас не красить. Як розмовляти? Скажіть, будь ласка. Старих, стали на поїздній частині. Зараз буде їхати якийсь п'яний водій, візьме, змете всіх на світі, отам, от туди, буде трупів 4 або 5, а то й менше покаліче. Я стояв біля працівника міліції. Зійдіть на тротуар, станьте і спостерігайте, а втручатись не потрібно. Лучше дівчинку візьміть. Ладно, ну дивіться, я говорю, стаття 5, ви повинні представитись, показати своє посвідчення. Він показує посвідчення водійське. Ну це нормально? Ви мені сказали документи покажіть, перемотайте. Яка різниця, документи, я сказав. Документ. Стаття 5 закону про міліцію. Там вибачте, там що написано. Вибачте, там що написано, що документи якісь другі чи ні? Или там написано службове посвідчення? Та не треба. Мені сказали документи. А що таке? Це не документи чи що? Я не можу зрозуміти. Це не документи. Документи, я живу 200. Які? В статті 5 про міліцію написано. Ми будемо сперечатися, бо це не ключове. Ваша основна задача в чому состоїть? Їздити контролювати, так? Та я бачу, я от чесно говорю, я побачив. Я постояв 5 хвилин, я побачив, в чому задача ваша. Ну, так в чому була задача? Зупинили, якщо все там нормально, так які питання? Відійшли десь, так, там місце, пообщалися, і все стало на своє місце, так? Мені не дали підійти. Скажімо, поспостерігати з камери. Ну, стали б ти поспостерігати. Хто вам забороняє це робити? А це там щось матюкається. Ви матюкали ще ні? Ні, зачем? Ні, одне слово сказав матюкали. Яке? Коли мені сказали? Ні, так. Повторювати не треба? Ну, ви знаєте, повторювати не повторювати. Треба просто здержано себе тримати. Хорошо, хорошо. Коли працівники міліції будуть стержено себе тримати, тоді і я буду стержено себе тримати, я вам чесно говорю. Хлопці, якби я не стикався з вами, то я б не знав би і нічого б не говорив би. Їздите спеціально, там такий є Андрюша Дзиндзе, який підходить до такого, ногами по косточки б'є і питається щось. Це не ця ситуація. Ні, ну так подожди, з чого це все починалося? З якоїсь Андрюшки Дзиндзе? Ще там пару чоловік. А ви підхватили і вперед далі. Та при чому тут вперед? Були ми просто, ми ж нікого не трогали, нікого не ще ми просто приясню. Були свідками того, що хотіли розвести водія. Це тут ні про чого, ми реально взагалі нікого не трогали. Стояли з Макдональдса, взяли собі по картошці, стояли. Ну, десь стали, поїли біту картошку. Ви з'їли? Так, якщо ми не, подождіть, якщо ми не приїхали, з'їли, все нормально. Валяється, пустає там машина. Ну, якби ви не приїхали, що трапилося? Ну, трапилось. Якщо вже документи були в руках працівника міліції і він одводив водія, то це трапилося. Куди одводив?
Куди? Вони відійшли. У мене є записано, як вони відійшли від машини. І мене не пускали підійти, щоб я подивився, що вони там розговарювали, по чому, і що, до чого, і договарювались, на що чого. А ви впевнені, що вони про щось договарювалися? Ну, аби був впевнений, то я б тут не стояв, а десь би, мабуть, написав уже якусь заяву. Ну, то ладно, це таке. Петренко. Ви ж ти посвідчення своєї водія показують дуже часто. Поважайте, от буде. Це земляки, оце так. Наші земляк, не земляк. Яка тобі різниця? Ні-ні, нормально. Правда. Як там одне слово, сепаратісти. З Василькова. Правильно? Помню, так? Да? Звісно. Молодець. До побачення. Thank you.